Всім привіт! Сьогодні приготуємо пиріг, для якого нам навіть не знадобляться ваги, адже всі інгредієнти ми будемо вимірювати в столових ложках. Саме тому цей пиріг так і називається 12 ложок. І ще один плюс такого пирога в тому, що міксер для його приготування також не потрібен. Для начинки я використала чорну смородину, але ви можете брати будь-які ягоди, що вам до вподоби, або взагалі не класти ніяких ягід. Від цього пиріг не стане менш смачним. Можна брати як свіжі, так і заморожені ягоди. Тож давайте приступимо до приготування. Для тіста всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Нам знадобиться 3 яйця, по 12 столових ложок цукру, молока, олії та борошна, 2 чайних ложки розпушувача, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі та 200 г ягід, у мене чорна смородина. Для хрусткої скоринки нам знадобиться по 2 столові ложки з гіркою борошна та цукру та 2 столові ложки холодного вершкового масла, нарізаного кубиками. В глибоку миску розбиваємо яйця. За рецептом потрібно 3 яйця, але я взяла 2, бо в мене вони дуже крупні. Додаємо сіль, цукор та ванільний цукор. Збиваємо все вінчиком до поєднання інгредієнтів. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео та в кінці відео. Далі вливаємо молоко та рослинну олію. І знову все перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. В ягоди всипаємо неповну столову ложку борошна та перемішуємо. Це потрібно для того, щоб ягоди рівномірно розподілилися по тісту. В борошно всипаємо розпушувач та трохи все перемішуємо. Далі просіюємо борошно з розпушувачем до рідких інгредієнтів. Я просіюю одразу все борошно. Та перемішуємо все вінчиком до однорідної консистенції, слідкуючи, щоб в тісті не було грудочок. Тісто виходить ось такої консистенції, схоже на тісто для оладок. Воно легко стікає з лопатки. Останніми всипаємо ягоди та ще раз все гарно перемішуємо за допомогою лопатки або ложки. Беремо форму для випічки, у мене силіконова форма діаметром 20 см, та перекладаємо туди наше тісто. Якщо у вас інша форма, то попередньо змастіть її олією чи вершковим маслом, щоб пиріг потім можна було легко дістати. Форму з тістом поки відставляємо в сторону і займемось приготуванням хрусткої скоринки з цукру, борошна та холодного вершкового масла. В миску висипаємо все борошно та цукор. І трохи все перемішаємо. Далі додаємо вершкове масло і перетираємо його руками з борошном та цукром, щоб вийшла пісочна крихта. Довго перетирати не потрібно. Весь процес займає десь хвилину, не більше. Ось така крихта у мене вийшла в результаті. І цією крихтою посипаємо зверху наш пиріг, щоб вийшла хрустка скоринка. А можна взагалі обійтися без крихти. Просто перед подачею притрусіть пиріг цукровою пудрою. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. Мій пиріг готовий. Готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо пирогу охолонути і тільки потім виймаємо його з форми. На моєму каналі є ще рецепт пирога з ягодами на кефірі. Посилання на нього ви зараз бачите у верхньому правому кутку та в описі під цим відео. Не можу навіть передати, який він запашний, з гарною рум'яною скоринкою, яка до того ж ще й дуже смачна. По структурі він виходить розсипчастим, пористим, трішки вологим, а ягоди всередині придають йому легку кислинку. Навіть і не здогадаєшся одразу, що такий пиріг так легко готується, адже на смак він, на мою думку, просто неперевершений, та ще й ця хрустка скоринка. Спробуйте приготувати такий пиріг, вам точно сподобається.
Радуйте себе та своїх рідних смачною випічкою, готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім смачного та до зустрічі у наступних відео!